Владико Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що учням Твоїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь у цю притчу. Царство небесне, подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи тим, іде і продає все, що має, і купує те поле. Царство небесне іще подібне до купця, що шукає добрих перел. Прийшовши, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Подібне також Царство Небесне до неводу, що закинутий у море набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег, і сівши збирають, що добре у посуд, а непридатне викидають. Так буде в кінці світу. Ангели вийдуть і відділять злих від праведних, і кинуть їх до вогненної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так йому відповіли. Тоді сказав їм, ось чому кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти, прибувши у свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі. Сьогоднішнє Євангеліє складається із трьох притч. Усі три є ілюстрацією Царства Божого, яке проповідує і проголошує Ісус. Ще раз варто пригадати собі, що Ісус проповідь, яку його проголошення Отця, проголошення Бога, якого він знає, від якого він є зроджений, народжується через пояснення, власне, цього, яким є Бог, яким є його царство, народжується завжди у притчах. Ісус притчами пояснює. Одні для апостолів, інші для усіх. Одні пояснює апостолам, щоб ви могли розуміти, інші залишає, щоб ми самі шукали на них відповіді. Сьогодні чуємо дві притчі про Царство Небесне, а третя неначе про наше серце. Перша притча є про скарб. Чоловік знайшов скарб на полі, який був схований на полі кимось, але коли знайшов цей скарб, іде, продає все, тому що розуміє, що знайшов щось більше. І цим скарбом є Царство Боже по відношенню до будь-якого іншого мислення, будь-якого іншого шукання щастя. Друга притча каже, що подібне до купця. Купці завжди відрізнялися своїм смаком. І каже Ісус, Царство Боже, подібне до купця, який знайшов перлу. Особливу перлину. І коли знайшов цю перлину, шукає її, щоб продати все і набути її, мати її як найбільшу цінність. Тим самим показує, що Царство Боже, яке він проповідує, бути з Богом є найбільшою цінністю, але також і запитує, що ми готові віддати за те, щоб ця цінність належала до нас, щоб ми свідчили, що вона є в нас і нашою. Тому є третя притча про невід. Мережі, які кидають рибаки в морі, витягують на берег, і тільки на берег витягують всі риби, до кінця життя. Іначе тим самим показує, що тим неводом є наше серце. Навіть якщо ми знайшли перлину, навіть якщо ми знайшли скарб, не маємо турбуватися або турбуватися за перлину, радіти перлиною, цим багатством, яке знайшли, але не турбуватися, що в нашому серці може бути те, що є добре і те, що є недобре. Дозволити Богові при кінці нашого життя самому відсепарувати, розділити те, що є зле, і його викинути, а те, що є добре, примножити. Тому Ісус каже, що Царство Боже – це не є почуття, але Царство Боже – це є постава людини,
коли обирає Господа з Господом свого життя. Господи Ісусе, і ми отримали цей безцінний дар, не плативши нічого. Отримали за єдине слово, яким ми казали, що з'єднуємося з Тобою у хрещенні. Допоможи нам, Ісусе, пізнати цінність цього скарбу, мати Тебе за Господа, належати до Твого царства. А також дай нам сили будувати Твоє царство насамперед в наших родинах, в наших парафіях і між людьми, з якими Ти нас посилаєш працювати та жити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.